Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Отже, найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Продовжуються обстріли наших позицій російсько-окупаційними військами, переважно із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби у зоні проведення АТО бойовики продовжили обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Маріупольському, по Широкиному, Гнутовому та Славному російсько-окупаційні війська стріляли з мінометів різних калібрів, а з гранатометів і озброєння БТР по Мар'їнці та Лебединському. Гнутове обстріляли 152-мм артилерії, а по Красногорівці вогонь вів танк. На Луганському напрямку з мінометів та гранатометів бойовики вели вогонь по Кримському. На Донецькому з гранатометів різних систем та стрілецької зброї окупанти вели вогонь в районі Зайцево та Авдіївки. Загалом відбулось 17 обстрілів. І впродовж військової тематики з наймолодшої у Збройних силах України військової частини 48-ї окремої інженерної бригади один із батальйонів відправляється в зону проведення антитерористичної операції. Далі відеосюжет наших військових колег з військового телебачення. Один з батальйонів 48-ї окремої інженерної бригади вирушив до зони АТО. На залізничному вокзалі міста Кам'янець-Подільський провели завантаження військової техніки. На даний момент проводиться підготовка техніки до відправки в зв'язку з проведенням ротації. Виводиться батальйон в повному складі і в повному складі батальйон заводиться з особовим складом, з технікою. Як розповів командир батальйону, більшість особового складу – це молоді контрактники. Вони вперше відправляються до зони АТО. Проте напередодні всі військовослужбовці пройшли бойове злагодження, а також брали участь в цьогорічних навчаннях. Особовий склад прийшов вже в новому складі військовослужбовців за контрактом, пройшов бойове злагодження, приймав участь в трьох навчаннях – «Літня гроза 2016», «Південний вітер 2016». Рубіж 2016 виконав завдання на відміну. 48-ма бригада – єдине таке з'єднання в інженерних військах. Частина сформована в минулому році і є наразі наймолодшою у Збройних силах. 30 листопада їй виповниться один рік. Військові частини і підрозділи нашої бригади в зоні проведення антитерористичної операції, в принципі, готові до виконання всіх завдань інженерного забезпечення. Але в основному це такі завдання, як фортифікаційне обладнання районів, та позиція розташування військ, це влаштування мінно-вибухових та невибухових загороджень, також наведення понтонно-мостових та паромних переправ. В цьому році було сформовано практично з нуля управління бригади та один інженерний батальйон. В даний час більшість підрозділів виконують бойові завдання в Донецькій та Луганських областях, а також на Херсонщині. Павло Ковальчук, Вадим Стасюк, військове телебачення. І до подій місцевих. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» заявило про початок першого етапу з трьох запланованих щодо реконструкції галицинівських очисних споруд каналізації. Детальніше в сюжеті наших кореспондентів. На об'єкті буде побудований новий приймальний бункер, очисні решітки та січасті сепаратори. За словами інженера-технолога, з моменту спорудження в 1973 році і до сьогодні тут не проводилися капітальні роботи з ремонту обладнання. Ну, це першоначальний етап. За цим етапом буде будівництво біологічної очистки агротенок, тому що вони теж нуждаються в реконструкції. Перший етап реконструкції здання решеток має бути закінчена к июню 2017 року. Вже готова концепція реконструкції системи очищення, а також тендерна документація для проведення торгів і вибору підрядника. Ви, мабуть, змогли побачити, в якому стані знаходиться обладнання, змогли побачити, які є проблеми, і тому питання про те, чому це треба робити, він знімається. Тому що дійсно все дуже і дуже критично. Керуючий проєктом і групи консультантів Європейського інвестиційного банку Ерік Ашка розповів, що в цілому концепція реконструкції споруд передбачає три стадії. Зараз ми починаємо стадію реконструкції механічного блоку очистки. Друга стадія – це якраз буде улучшення технології біологічної очистки. Зараз ми якраз в процесі підготовки проєктної документації. Ми хочемо улучшити в значительній мірі біологічну очистку. Біологічна очистка, ви бачите, це аеротенки. Третя стадія стосується вже переробки іла.
Другий етап за планом має завершитись у 2019 році. Після цього Європейський інвестиційний банк оцінить концепцію розвитку і допоможе відшукати кошти для реалізації завершальної третьої стадії проєкту. Вартість першого етапу реконструкції становить близько 1 мільйона 800 тисяч євро, а втілення другої стадії попередньо обійдеться у суму понад 7 мільйонів євро. На самом деле, сегодня мировая практика, когда слив очищенных вод находится выше забора, для того, чтобы, ну, в частности, там, за границей сейчас планируют в Англии, для того, чтобы люди, понимая о том, что они пьют то, что вылили, очищали по максимуму и, кроме того, не выливали в унитаз все, что, простите, уму даже непостижимо. Євгенія Голубова, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. І до кінця року у Миколаєві запрацює нова фехтувальна школа. Будівлю наразі вже звели, перекривають дах. Всередині проводяться монтажні та оздоблювальні роботи. Сьогодні зранку за перебігом будівельних робіт спостерігав голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко та журналісти. Славнозвісне спортивне містечко у парку «Перемога» отримало другий шанс на життя. 4 роки тому тут промовисто відкрили стадіон, хоча на той час він ще не був зданий в експлуатацію. Нині він готовий майже на 90%. Втім, коштів, а це 7 мільйонів гривень, на завершення будівельних робіт просто немає. Цим питанням вже займається міська та обласна влада. Поруч зі стадіоном – фехтувальна школа, побудована за усіма європейськими стандартами. Ми працюємо. Выходные дни, сверхурочно. Вот, что сделано. Общестроительные работы в основном завершены. Сейчас идет оканчиваем отделочные работы. По бытовому корпусу отделка в основном завершена. Сейчас залиты стяжки, видите, под полы с дорожками фехтовальными. Сегодня буквально приезжает оборудование. С завтрашнего дня планируем приступить к заливке покрытия спортзала. І на поруч розташованій території, і всередині будівлі кипить робота. Понад 40 осіб, а це електрики, сантехніки, маляри, штукатури, різноробочі, роблять свою справу, аби вкластися у терміни. По графіку працюємо, є певні недоліки, на які там я наголосив, але я не хочу зараз на це казати. Я вважаю, що в срок, в ті терміни, які ми поставили, ви вкладаєтесь, гроші ми, як раніше вже ми казали, да, ми перераховуємо, співпрацюємо. Тобто у нас нема питань такого, що підрядник не отримує грошей і тому він не може виконати замовлення. Це перший факт, в якому ми сьогодні перемагаємо. Днями розпочнеться монтування спеціальних бігових доріжок та спортивного інвентарю. Його мають завести у середу. Скажіть нам, будь ласка, усім, коли ми почнемо, побачимо перше тренування. 27 декабря. Так, це пожартували. Давайте повертаємось до якого? 12-го, 15-го декабря? Грудня. Грудня. Дорожки будуть, все буде. Ну, що у вас? 15 декабря дорожки будуть, освещення буде. Один проблемний вопрос – оборудовання потопочне. Ну, я думаю, що ми справимося. Поставщиками договоримся, чтобы было бы и газ, поставка газа для того, чтобы было работало отопление, горячая вода. На повну фехтувальна школа має запрацювати вже під Новий рік. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні завершується тиждень толерантності. Учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 39 імені Юрія Івановича Макарова також навчалися бути більш уважними одне до одного. Протягом всього тижня учні 39-ї школи брали участь у заходах, присвячених тематиці терпимості. Малювали квітку толерантності, паркан вічливих слів, створювали дерево мрій. У приміщенні школи діти шукали посмішки та дарували їх один одному. У нас вчаться діти різних національностей. Це болгари, це турки, це румуни, це поляки, це цигани. І діти почувають себе комфортно один з одним. Ми повинні терпимо ставитися один до одного. Тому основна мета – це об'єднання, зґрунтування всіх дітей школи. Також протягом тижня тривав флешмоб. Кожен день у школі вибирався колір, який символізує яку-небудь країну. Того дня учні та вчителі приходили до школи у вбранні відповідного кольору. В останній день тижня толерантності діти крокують коридорами школи у костюмах різних національностей. Ми живемо в одній країні і всі друг другу будемо поважати. Ми люди, ми всі
должны держаться вместе. Терпимо относиться к каждой национальности и ни в коем случае не поднимать какую-то национальность выше других, потому что все мы равны. Вчителі розповідають, що такий розважально-просвітницький захід буде не останнім у школі. Адже лише за один тиждень 39-та школа продемонструвала, якою може бути згуртованою. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях, отже, більш розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дивіться вже о 19-й увечері, тоді побачимось, до зустрічі.